На площі Ринок навпроти ратуші у неділю запрацював великодній ярмарок. На ядках можна задешево придбати автентичні українські товари. Сувеніри, вишивані сорочки, а також свіжі овочі та фрукти. Намагалася, скажімо, виключити товари якогось іноземного походження. Все тільки Львів і Львівської області. Також представлені там народні майстри з Косова. Ну, в основному це з Західної України. Великодній ярмарок відкрив сезон фестивалів для міста. Я думаю, що ми будемо дивувати наших львів'ян. В цьому році у Львові буде більше 40 фестивалів. Це різні музичні фестивалі, естрадні фестивалі. Ну і звичайно, що Пасха – це є одне з найвеличніших свят. Ми готуємося до нього, щоб гідно зустріти Воскресіння Ісуса Христа. За дешево можна купити і харчі – огірки, помідори, капусту та моркву. Ближче до Пасхи продаватимуть і ковбасні вироби.